знову стрілка годинника переведеться назад. Наступного тижня вся країна переходить на зимовий час. Із мінусів темнітиме раніше, але поспати можна довше. Чи важко дніпрянам переналаштуватися, запитаємо у народних експертів. Не важко, це звично. У мене і так безсоння. Труднощі будуть з тим, що дні будуть коротші, сонця менше і раніше темнітиме, і тому з цього боку так незручно. Не нравится, да? Не хочеться. По-перше, состояние не то. Я считаю, що це лишнее совершенно. Так що я за те, щоб не переходити. Ну, насправді, я думаю, що ні, тому що не такий вже великий переход, тобто одна година – це досить нормально. Все адекватно. Звісно, що важко, тому що це завжди важко переходити з часу на час, бо біологічні наші годинники, вони ж налаштовані на один час. Тут треба перелаштовуватись треба трішки. А як з людьми, їм також важко? Звісно, важко. А як же? Це теж, коли графік збивається, а він збивається, то це завжди важко. Ну, десь тиждень на адаптацію, все буде нормально. Ні, не важко, але ж, думаю, не потрібно цього робити. Та залишили б отак час, весь час. Ну, навіщо переходити? Це дітям важко і дорослим якось воно. Так, мені так здається. Та не знаю, привикше вже так, допустим. Хотілося б не переводити время. Залишити так? Так. А на донечку якось воно впливає? На донечку? Та донечка теж. Уже, ну, якось привикає чоловік до одного времени, тепер треба буде мінятися. Ну, раніше жили без цього, проще було. Нет. Нет. Не трудно. А чому? Ну, я ще не відчуваю там каких-то так переходів, просто живу, да і все. Тільки єдине, що дуже в моєму віці впливає на здоров'я перехід на холоднішу пору. А так остальне не хвилює.